Послання 269. Діва Марія. Покарання, яке має відбутися. Четвер, 1 грудня 2011 року. 23:00. Це послання було отримано після об'явлення, яке тривало 30 хвилин, протягом яких Пресвята Діва Марія безперервно плакала. На превеликий розпач візіонерки Марії від Божого милосердя, яка сказала, що це було дуже боляче бачити. «Моя дитино, мій смуток через очевидні злодіяння у світі роздирає моє серце, коли я бачу, як загублені душі все глибше занурюються у безодню темряви, з якої немає вороття. Сатана зараз глузує собі з моїх дітей, оскільки він швидко викрадає душі тих, які не мають у своєму серці любові до Бога. Жахливим є те, моя дитино, що ці душі не усвідомлюють того, що чекає на них після смерті. Мої сльози печалі течуть нескінченною рікою смутку, коли я бачу великі муки і страждання, які переживає зараз мій син. Рука Небесного Отця вже готова впасти з покаранням на певні частини світу. Народи, які планують страшне лиходійство по знищенню інших народів, будуть суворо покарані. Я не можу стримати руки мого Отця, така велика сила його гніву. Моліться за тих, кого спіткає це суворе покарання. Моліться за їхні душі. Їхні дії повинні бути зупинені, інакше вони знищать життя мільйонів моїх бідних дітей. Не можна дозволити їм на ці мерзенні дії, та все ж вони будуть прагнути завдати страшних знищень серед інших народів, яких вони вважають своїми ворогами. Моліться, моліться, моліться перед покаранням, щоб полегшити страждання невинних. Ваша улюблена мати, цариця страждальна.